Дорогі друзі, на одній з попередніх сесій депутатом міської ради Ярославом Бакаляром було піднято важливе питання в зв'язку з відключенням електроенергії. Молоді люди, які працюють там в IT-сфері, в інших сферах, не мають можливості вдома декілька годин на день працювати. Тому ми дослухались до бажань молодих людей, підтримали нашого депутата, зробили можливість тут в міській раді впродовж світлового дня, впродовж робочого дня дати можливість молодим людям працювати. Ми відкриваємо великий зал, будь-хто, хто має потребу попрацювати, щоб зарядити ноутбук, щоб попрацювати, щоб мати доступ до інтернету, ми безплатно надаємо Wi-Fi. В час відключення в нас працює генератор, і ми зможемо забезпечити умови роботи для молодих людей. Тому ласкаво запрошуємо і розуміємо ті потреби, які є в людей, максимально пробуємо їх задовольнити. Тому дякую депутату за активність, дякую за підняті питання. Запрошую молодих людей. Приходьте, працюйте, допомагайте армії, допомагайте Збройним силам і робіть вклад свій в нашу перемогу.